Як підібрати собі пензлики? Тоналочку нанесу різними способами, щоб показати вам, наскільки відрізняється набитість пензлика. Отакий пензлик ідеальний, щоб щільненько набивати тон. Ним можна працювати ось так, гарно перекриваючи всякі постакне, а можна розтягувати, тоді буде більш тонкий результат. Саша, для кого підійде цей пензлик? О, це гарне питання. Дивіться, ним дуже гарно ось так от прибивати ось тут от тон, тому класно піде для тих, у кого є розширені пори. Ви можете прямо пропрацювати цю ділянку і гарно зашліфувати собі тоналку. Ця ще більш набита і буде ще більш щільно перебивати тон. Бачите? Зразу прям тон такий шух, хоча тон той самий. Якщо вам треба суперлегке покриття, обирайте пензлик з найм'якшим ворсом, в якого майже він не набитий, такий супер туди-сюди. Набираємо з руки. І подивіться, як водичка наноситься. Дуже легко і дуже швидко. Запам'ятали, якщо м'якенький і не набитий, це буде легке покриття. Якщо щільненький, буде щільненьке покриття. Отакий пензлик також матиме дуже щільне покриття. Тон беру той самий, що був у мене на чолі. І подивіться, як він гарно його щільно набиває, тому що він більш щільний знову ж таки. І ось такі пензлики я просто обожнюю для масок, для обличчя. Із всіх цих оця мій фаворит. Бо можна і тик-тик-тик, і отак. Номер 8, ні, номер 6. Так, мій фаворит номер 6. Запишіть собі там. А ви помітили, що в мені змінилось? Я пофарбувалась, нарешті. Пензлик для консилера. У нього якраз така форма, бачите, оп, сюди ідеально влазить. Він трошечки скошений, таке копиться. Набираємо консилер. І у впадину його вбиваємо. Оп, і розтушовуємо. Дуже швидко і легко. Він не повинен бути дуже сильно набитий, має бути такий середньої якості, щоб і щільно перенести, але при цьому було вам комфортно з ним працювати. Дивіться, він ще гарно входить сюди, от, у нас губні впадини, біля носика. Пензлики для пудри. Бачите, є більшенький і меншенький. Більшенький просто буде швидше вам покривати всю зону вашого обличчя. Я люблю більш-меншенькі, бо ними можна і під око залізти, і біля носика, і так от всюди. Мені дуже зручно. Тому це ваша преференція, або такий. Можна прижимати. Бачите, як відразу стало все гарне і матове. Не використовуйте із пудри спонжики. Отакі. Бо ви будете як пиріжочок намазано ним. Пиріжечок! А пензликом ви можете контролювати покриття або щільне, або легке. Олічка тішиться. Таким пензликом наношу собі рум'яна. Посміхаюся. І переношу на щічки. Дуже м'якенький, створює легку вуальку. Але якщо треба, то можна і підновелити. Дивіться, на посмішці кладете собі пензлика і має ідеально лягати от на вашу щічку. Не має бути ні більший, ні менший. Оп, і він зразу вам підтягує щічку наверх. Якби він був дуже великий, у вас були б такі бурякові щічки, а дуже маленький, було б щось просто дивне. Ось такий пензлик ідеально підходить, якщо у вас сухий скульптор або бронзер. Подивіться, ним ось так дуже легко робити собі нові вилиці, скроні. Дуже гарно лягає. Можна його і щільніше набити, і підростягнути. Також дуже мені сподобався такий пензлик номер 2, тому що він підходить у нас і для рум'ян, і під очки, якщо у вас є фінішна пудра. Фінішна пудра може бути така, що розглажує шкіру, робить вам такий ефект, ніби ви її не пудрили, вона просто така гладенька і відполірована. А може бути HD-пудра, яка навпаки суперматова і робить вам відсутність пор. Ось такий пензлик дуже класний буде для хайлайтера. Як ми обираємо пензлик для хайлайтера? Ми дивимося на свою вилицю і на неї згин. Ось, вона має бути ось така заширока. Ставимо. Чотенько. І так чотенько, і так чотенько. Набрали хайлайтера, поставили на згинчик, натерли вверх-вниз і трошки під брову. І все, природні сяйво вже зі мною. Першим ділом вам потрібні ось такі ось пензлики. Може бути кругленький, а може бути копицем. Мають бути м'якенькі. Набираємо відтіночок легкої втоми. Кожного він свій. І отак ставимо його чікс в складочку і рухаємося туди-сюди. Хто давно за мною слідкує, знає, що називається двірник, як в машині. Чу-чу-чу-чу. М'якенько наносимо себе пензликом, не б'ємо, любимо. Нанесли двірник і трошки в бік його. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. На цьому оці покажу ось такий пензлик копинцем. Компинцем. Копитцем. Копитцем. Як підібрати собі такий пензлик? Він повинен ідеально вам вставати у складочку повіки, бути не більшим і не меншим. Прямо завалюється за око і малює ідеальну лінію. Чук-чук-чук-чук. Якщо не дуже великий, у вас буде все око зразу коричневе. А якщо дуже маленький, вам придеться дуже довго його розтушовувати. Наступний вид пензлика, який вам потрібен, це такий от плоскенький. Може бути більшенький, може бути меншенький. Також залежить від вашої повіки. Ви тако на себе дивитесь і міряєте, яка гарніше вам сюди ляже. Який? Чук-чук-чук. Оля, який гарніший.
Так як пензлик у нас плоский, ми його наносимо на площину. Площина у мене ось тут і ось тут. На повіку я наношу пензликом відтінок, який я називаю соліст. Основний, блискучка. По центру переношу. Дивіться, як гарно наносить, тому що він плоский і щільненько наносить. До початку і до кінця. Пласким трошки меншеньким набираю трохи темніший відтінок і ним притемняю зовнішній кут. Проїжджала, перенесла відтінок. І тільки потім тушую. Підтягую його до центру. Попереднім пензликом підтушовую в складочку цей відтінок. Ідеальний для підтушовувачки. Ось такий маленький пупсик. Треба для того, щоб наносити зовсім темні тіні, чорні або темнокоричневі, ось зовнішній кутик. Оля казала, для кутика. Нанесли. Знову ж таки, нанесли, не спішимо нікуди, все нормально. Ось такий манюсенький пупсик ідеально підходить, щоб розташовувати темні тіні біля вій або знизу під нижнім повіком. Набираємо. Бачите, як гарно, прям в корінь входить вій і дуже м'яко розташовує. Дивіться, який зручний пензлик. Однією стороною розчесуєте свої брівки. Ну, в принципі, вже нормально. Таким скошеним пензликом зручно набирати або помаду, або тіні. Помада для брів буває теж. Нижня лінія. І від неї просто наверх між бровинками. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вона повинна бути тоненькою, щоб всі ці ворсинки були разом і створювала тоненьку гарну лінію, щоб ви могли її контролювати і малювати як окремі волосинки, так і заповнювати форму. Для помади може бути з таких два пензлика. Він має вам ідеально ставати ось тут в вашу галочку губ, щоб вам було зручно ним малювати. І дуже прикольно, що є ось такий пензлик, який закривається. Його можна кинути собі в сумку. Дивіться, як зручно. І тут так само.